Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Чи може спалахнути велика війна на сході України? Це питання, яке сьогодні бентежить і українське суспільство, і світ. На тлі небувалої концентрації російських військ на російсько-українському кордоні. Можливо, першої такої великої концентрації з 2015 року. Однак на тлі розмов про так звану велику війну мене особисто турбує інше. Фактично повернення російсько-українського конфлікту з стану майже замороженого конфлікту до стану військового конфлікту низької інтенсивності, на який і перетворився цей конфлікт після підписання других Мінських угод. Спроба до певної заморозки конфлікту, яка почалася ще 2019 року, це певний аванс російського агресора новому українському президентові Володимиру Зеленському у розрахунку, що Зеленський, на відміну від його попередника Петра Порошенка, правильно оцінить цей аванс і капітулює перед Російською Федерацією, виконує всі російські забаганки. Після того, як на саміті в Парижі стало зрозуміло, що це навряд чи відбудеться, Москва робила ще певні спроби, щоб затягти Зеленського у пастку двосторонніх перемовин між Україною і маріонетковими адміністраціями так званих народних республік. А коли і це не вдалося, і головне, коли у Вашингтоні з'явилася нова адміністрація, досить жорстко налаштована по відношенню до російської агресії проти України, вирішили, що більше ніяких авансів нікому давати не потрібно. І ось він знову перед нами. Військовий конфлікт низької інтенсивності з жертвами серед українських воїнів, серед мирного населення також вони можуть з'являтися. І з російськими військами на російсько-українському кордоні. Ніби попередженням, якщо Україна і надалі буде сподіватися на повернення своїх територій, завжди є російська армія, здатна нагадати про свої агресивні можливості. Наша головна проблема не в тому, що ми можемо переживати нові напади Росії на нашу територію. Наша проблема в тому, що нам потрібно навчитися жити з військовим конфліктом низької інтенсивності. З усіма цими жертвами, із прифронтовою територією, із біженцями, із усіма проблемами країни з таким конфліктом. І це, звичайно, досить важко. Навчитися так жити. Однак від того, наскільки нам вдасться, а такий конфлікт, на мій превеликий жаль, може тривати роками, навіть десятиріччями, принаймні до закінчення президентських повноважень Путіна. Так от, настільки, наскільки нам вдасться, настільки українська держава і зможе стати самодостатньою, сильною, здатною до євроатлантичної і європейської інтеграції. Це не просто очікування великої війни. Це вже війна. Війна на виживання, війна нервів. І той, у кого першого нерви не витримують, той програє. Хай щастить.